Відомо, що гумор не лише продовжує життя, але й заряджає позитивом та радістю. Тому сьогодні до нас завітав чудовий гість, відомий комік Олександр Сергієнко. Він також організатор гумористичного шоу. Про яке ми поговоримо трохи згодом. Доброго ранку. Разом з ним, мабуть, повинен був бути Владислав Стеблівський, але питання... Чому з Шишак не ходять автобуси до Полтави? Так, він приїхав, він ось, бачите. Ми його просто не бачимо. Владик виходить, напевно, заховався, може, забоявся прямого ефіру. В думках Владислав завжди з нами. До речі, він, можна сказати, постійний гість програми «Ранок в Полтаві», тому передаємо йому привіт. Але, Олександре, ми також так дуже раді бачити вас. Справжній герой ви сьогодні, тому що так рано до нас прийшли. Взагалі, рано прокидаєтесь, чи ні? Це, напевно, найраніше, коли Олександр прокидає. Кинувся в своєму житті, так? Та ні, в мене є дитина маленька, от, і він в мене кожного ранку прокидається, йде в дитячий садок, і ми з мамою також прокидаємось. От. То, в принципі, це звична справа. Так. Приходиться прокидатися. Зараз трішечки захворів, от, і може поспати там довше, а так, зранку ми прокидаємось о 6-й, о 6:30. Зрозуміло. Нормально. Так, ми недооцінили. Хто у кого не вдається прокидатися зранку, заводьте собі дітей. Просто порада, заводьте собі дітей. Так, це досить комфортно. А, до речі, ще якісь є у вас ритуали зранку, що звикли робити? Ну, наприклад, от прокидаєтесь і що робите? Можливо, якісь рецепти пробудження? Я п'ю каву зранку. Ритуал ще... я такий круг магічний там малюю. П'ю каву. І танці, так? Повторюйте за нашим фітнес-тренером Яною, так? Так. Всі рухи? Є, да, рухи – це там ранкова зарядка, без неї ніяк, тому я її не роблю. Що ж, про гумор обіцяли говорити, про перспективи полтавського гумору, зокрема, про полтавських коміків, гумористів. Розкажіть, особисто ваше життя, як змінилося останнім часом, можливо, про що зараз думаєте, які цілі перспективи ставите, і про гумористичне шоу, звісно. Дивіться, Полтава – це таке місто чудове, де досить багато гумористів. І ми ось робимо наше шоу Comedy Games саме з однією такою ціллю, щоб відкрити нові таланти. Перспективна молодь, не один Влад Стеблівський, який зараз тут відсутній. Мав бути з нами. Так, гуморист найкращий в Полтаві. Я вважаю, що в Полтаві досить багато молодих людей, які після нашого проєкту на Comedy Games вони можуть спробувати себе в якості гумориста, а потім уже деякі люди ось йдуть ведучими працювати. Так, я просто також брав участь на телебаченні. Приймав участь у Comedy Games. Деякі їдуть далі там в Київ на «Розсміши коміка», можливо, на «Лігу сміху», а деякі дивляться, що кидають гумор, дивляться, що це не їх, і все. Йдуть в трагедію, драматичну. На завод працювати, дають. На завод працювати. Так, все дуже сумно. Насправді, давайте трішки розкажіть про те, що таке Comedy Games для тих, хто не в темі. Це щось у форматі батлу, як це взагалі проходить? По-перше, це гумористичне шоу, і це, напевно, це більше якась гра, ніж шоу, тому що там є чіткі правила, є журі. Будь-який колектив, який вважає себе гумористичним колективом, має змогу спробувати свої сили, прийти, підготувати гумористичні номери, які відредактуються, і вже на розсуд глядачів, журі спробувати свої сили і поборотися за звання найсмішнішого, а також за невеличкий фінансовий бонус, приз 100 доларів. 100 тисяч гривень. 100 доларів американських. Так. Ось була перша серія Comedy Games, зараз буде друга, потім буде третя. А що буде? Потім реклама. Реклама, звісно, реклама на телеканалі «Полтава». Потім буде третя серія, і планується, що це буде якесь постійно, так? Думаю, так. Так, буде перша, друга, обов'язково буде третя і фінал. Фінал, ми зробимо три серії і фінал. А далі подивимось. Все ж таки, з кожного разу у нас з'являється якийсь
нові колективи, нові таланти, які, можливо, через декілька там років знімуть своє кіно, або свій скетчком, там, сітком, або створять свою команду, свій колектив і будуть радувати нас гумором. Угу. А ось саме на другій частині Comedy Games, там будуть приймати участь будуть колективи саме, які раніше змагалися в КВН, так? Можливо, хтось з них їздив на Лігу сміху. Що це будуть за учасники? Ой, ти знаєш, я не знаю, чим вони займалися раніше. Можливо, хтось там просто працював на роботі, а потім вирішив позмагатися в гуморі. Але радує одне, що у нас з'явиться жіночий колектив. Угу. Так, у нас будуть дівчата, які спробують з Національного технічного університету імені Юрія Кондратюка, так, які будуть змагатися за звання найсмішніших і доведуть, що не тільки ось чоловіки вміють жартувати, а жіночий гумор також в Полтаві є, і він досить на високому рівні. Загалом скільки учасників буде у цьому етапі, який буде ось, до речі, коли він буде? Це буде 25 квітня. Угу. Післязавтра. Так, приходьте, хто хоче, хто не хоче, також приходьте. Учасників, так, у нас 4 дуети. Це досить, ну, нормально. Початок о 20-й годині, так? Так, початок о 20-й годині. В одному з закладів міста Полтави, я думаю, всю інформацію ви зможете знайти, там ви зможете і подивитися цікаві виступи, і відпочити, так, наскільки так, я розумію? Так, звісно, так, потанцювати. Потанцювати. Олександр, скажи, будь ласка, взагалі про тебе, якщо говорити, коли ти познайомився з гумором, коли це відбулося в школі, можливо, раніше, в дитинстві, тебе ставили на стільчик, і ти вже перші анекдоти розказував своїм родичам? Ой, я, знаєш, я навіть не пам'ятаю, як це трапилося. Це якось випадково. З дитинства, напевно, з дитинства, так. А серйозні кроки перші, тобто, коли всі почались. Розказували віршики, а Саша розказував вже анекдоти, так чи ні? Ну, щось таке. А, ну, серйозні кроки вже, як я навчався в інституті, так, в університеті. Я навчався в Полтавському національному технічному університеті, і я, до речі, дивився телеканал «Лтава». Ну, я сам з Гадяча. Ось, а «Лтава» там показує. Тільки «Лтава», там показує більше. Тільки «Лтава», на той момент була тільки «Лтава», УТ-1 і це як... і «Інтер». Я не знаю, що там ще було. Три канали. От, я дивився «Лтаву», і там була гра КВН, КВК, я не знаю, я не пам'ятаю. І я так подивився, мені сподобалась команда із технічного університету. Я думаю, от я після школи я буду в технічний університет вступати, тобто, в принципі... тому що там дуже смішні хлопці, ось дівчата. Там. От я вирішив так, і я вступив до Юрія Кондратюка, до технічного університету, тільки тому, що там була досить смішна команда КВН, і я вирішив займатися КВНом там. І студентські роки також активно, так, займався? Да, так. Я з першого разу не вступив, а потім вже трішечки набрався сили, да, і вступив. Ну, я просто, знаєте, всі хотіли на безкоштовну там форму навчання, от я такий, да. Також хотів, на халяву, як да. Ну, все вдалося, створили ми свою команду. Команду КВН, ну і займалися гумором. А потім все пішло-поїхало. Ось Манхеттени, Ліга сміху, ну, робота в Полтавській державній аграрній академії. Також там зараз працюю керівником гуртка КВН. От, і досить непогані команди там з'являються з кожним роком. І Влад Стебліський, який зараз з нами, також звідти. Можна сказати, він твій вихованець, так, Влад? Так, але ну, з ним ми познайомились ще до його навчання і до Полтави. Ми, де б ви думали, ми в Шишаках і познайомились. Клас. Так, їздив я до них в школу, в навчальний заклад, де він навчався.
Також існує така штука, як дитячий там КВН, шкільний. І ми займалися там, допомагали трішечки, там писали сценарій, постановку, це все робили. І приїхали, я приїхав з напарником своїм, дивлюсь, такий Владик там молодий, чудовий, веселий хлопець. Думаю, ну з нього щось буде. А то щось і було, бачите, тепер не приїжджає. Тепер вже мільйонер тому. Так, він там в шишаках себе досить добре. Солідно відчуває. Саш, ми хочемо от глядачам довести таку інформацію, що ти співпрацюєш з 95-м кварталом, так? Це ні. Дуже... Ні? Ні, я не співпрацюю. Тоді чим займаєтесь? Чим я займаюся? Пишете жарти, можливо, для когось виступаєте. Для кого пишете жарти? Я пишу жарти для всіх, хто захоче цього. Ось, якщо хто захоче пожартувати. Ви ось мені зателефонуєте, скажете, Саш, напиши нам жарти, я напишу. Тобто ти можеш саме бути як автором, так? Так, звісно, так. А скажи, будь ласка, що тебе, окрім гумору, надихає в житті? Звідки береш енергію? Чим ще цікавиш? Ну, напевно, все. Я така людина, яка, от знаєте, кажуть, я пишу про все, що бачу. Угу. От, ну, все надихає. Можливо, дороги наші надихають. На гумор? В поганому сенсі надихає чи в хорошому? Та, тільки в хорошому. Ви ж знаєте, якщо є якась проблема, то її треба висміяти, і тоді вона зникне. Я кожного ранку сміюся з наших дорог, ці асфальторези, як у нас називають їх в Полтаві. Ну все надихає, природа, ось якісь новини, якісь, не знаю, рідні, батьки, діти, все там. Говорячи ще про джерела натхнення, ось наближається літо, можливо, літній там відпочинок, відпустки. Де любите відпочивати найбільше? Це Полтава, Полтавська область, чи це там, не знаю, по Україні любите подорожувати? Ну, ви знаєте, Полтава досить класне місто в Україні. Тут у нас красиво. В Полтаві я відпочиваю, в Гадячі відпочиваю. А в Шишаках? А в Шишаках планую, відпочивати. Владик запрошує до себе на відпочинок. Так, у нас Ворскла. Це досить чудова така футбольна команда. Я люблю відпочивати на стадіоні, там подивитися ігри. Річка також у нас класна. До речі, про Ворску ось був матч. Так, вчора йому слухали новини, що 4-2 програли. Один із гравців Ворска сказав, що нічим пишатися, але мені здається, що 2 голи забили, це вже це результат. Достойно. Так? Так, звісно. Гра з Шахтером. 2 голи забили. Не в свої ворота. Про футбол жартують зараз чи ні? Жартують про футбол. Ось ви бачите, про футбол пожартували, коли ми ось недавно жартували про футбол. І Ворскла перемогла із Зорею. З ким вони грали? Так, Зорею 3-0. Да, Зоря, Ворскла 3-0. Треба частіше жартувати, ось так? Перед грою з Шахтарем не пожартували, от програли. Про це можна вас жартувати перед кожним матчем. Так, Ворскла. Звісно. Треба хай жартувати. Беруть Олександра Сергієнка, Влада Стеблівська і перед матчем там пожартуєте так на стадіоні, і обов'язково буде таким ритуалом. Так? Ой, так. Да. Якщо ця фішка не сработає, я не знаю, що робити. До речі, про жарти. Як вони змінилися? От, наприклад, коли ви починали лише там грати в КВН, ще в студентські роки, так, в університеті і зараз. Про що жартували тоді, про що жартують зараз? Як змінився гумор загалом? Ну, гумор не змінився, він залишається, який був, такий є, але особисто для мене з кожним роком все, він більше стає несмішним. Напевно, тому що ти багато чого вже бачиш, тобі є з чим це порівняти. Важко здивувати, напевно, глядача. Але, наприклад, я дивлюсь на свою дитину, діти, це досить малі, веселі, такі продуктивні люди. Ви знаєте, коли дивишся на дитину, то ти розумієш, що гумор є і він живий. Найпростіше, це ж дитину розсмішити. Вона ще нічого не бачила в своєму житті, ти там
сказав якесь речення з якоюсь інтонацією, вона вже сміється, показав отак палець, вона сміється. А ви теж смієтеся. Мені здається, всі ми діти в душі. Так, і навпаки, ти, Саш, також смієшся свого так чада маленького, тому що діти роблять такі речі, які не притаманні дорослим, і це також дивує, і це заставляє сміятися. Ми дякуємо тобі, Саш.